Генсек ООН Антоніо Гутереш вчора прибув до України. Його в масці та з валізою помітили біля готелю Дністер у Львові і сфотографували. Нагадаю, що там він має зустрітися з турецьким президентом Реджепом Ердоганом, якого в Україні чекають вже сьогодні. Говоритимуть про припинення війни дипломатичним шляхом. Щоправда, Гутереш досі називає війну конфліктом. Далі генеральний секретар ООН вирушить до Одеси, де побачити, аби побачити, як відбувається експорт українського зерна.